Михайло Бортняку, який досі 3 роки очолював галузь охорони здоров'я краю, голова облдержадміністрації за зроблене у модернізації медичної галузі на Тернопіллі, дякував та обіцяв і надалі не давати спокою. Я думаю, що ви своїм досвідом і енергією, яка у вас є, ще можете багато принести розбудові, реформуванню медичної галузі в нашій області, так що спільно ми ще з вами попрацюємо. Так що, якщо ви думаєте, що десь будете ховатися і відпочивати, то ми вам не дамо спокою. А сьогодні дуже хочу вам подякувати. Квіти в знак подяки Михайло Бортняк приймав вже при президії, яка встала і при довгих аплодисментах настоячи медичної громадськості краю. Далі очільник області представив нового директора департаменту охорони здоров'я Тернопільської облдержадміністрації Руслана Мостового. Ви його, мабуть, всі вже знаєте. Він прийшов бесіду і погодження з Міністерством охорони здоров'я нашої держави. Я хочу сказати, людина молода, ініціативна, 34 роки. Руслан Мостовий, який досі працював головним лікарем комунального закладу Гусятинської райради, Гусятинський районний центр первинної медико-санітарної допомоги, казав, що глобальність своїх завдань у час реформ на новій посаді розуміє. Я переконаний, що наша співпраця з цією командою буде плідною, що вклад кожного з вас формує позитивний результат. Обов'язково ми будемо продовжувати всі ті добрі традиції і добрі справи, які започаткував Михайло Миколаєвич. Я переконаний, що перемога і успіх буде за нами. Ми все зможемо і зуміємо. Перший заступник міністра охорони здоров'я Олександр Качур розповів про успіхи і проблеми медичної реформи в Україні. Зокрема, про користь від запровадження пільгових рецептів на ліки для гіпертоніків. Та сказав, що найближчим часом ці ліки можуть стати безкоштовними для пацієнтів. Міністерство охорони здоров'я розглядає можливість гіпертензійні препарати, які мають не дуже велику вартість, зовсім перейти на безкоштовне отримання. Ми зараз розглядаємо ці впровадження, і тому, я думаю, наприкінці місяця буде прийнято рішення.